9 в Україні. Усі ранкові новини понеділка. Оглянемо у випуску. Я Катерина Сирослова. Вітаю. Один український військовий був поранений на сході країни. Він підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Армійці доправили до лікарні. Його стан середньої тяжкості. Загалом минулої доби ворог 7 разів порушив режим тиші. Зокрема, з мінометів 120-го калібру обстрілював позиції поблизу Пісків, а неподалік Новотошківського незаконні збройні формування вели прицільний вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. Сьогодні у Нідерландах розпочнуться основні судові слухання у справі MH17. Зокрема, суд з'ясовуватиме, чи справді у літак влучили з установки БУК, звідки стріляли і яку роль відіграли четверо підсудних. Росіяни Сергій Дубінський, Олег Пулатов та Ігор Гіркін, а також українець Леонід Харченко. Триватимуть слухання до 9 липня. Напередодні у Гаазі родичі загиблих в авіакатастрофі влаштували акцію. Люди принесли під посольство Росії 298 білих стільців. Так вони намагались привернути більше уваги суспільства до судових слухань у справі. Нагадаю, Боїнг 777, який виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур, збили над Донбасом 17 липня 2014 року. Усі 298 людей на борту загинули. Чого чекати від США, якщо агресивні дії Москви триватимуть? Про це говоритиме Джо Байден на особистій зустрічі з Путіним. Як розповів держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, насамперед йдеться про низку хакерських атак та втручання у внутрішні американські справи. Водночас додав, на саміті говоритимуть і про можливості спільного зміцнення міжнародної безпеки. Нагадаю, зустріч двох президентів відбудеться 16 червня у Женеві. 535 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 33 пацієнти померло, одужало майже 2 тисячі. Найбільше інфікувань, 87, виявили у Києві, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. 10 трильйонів доларів компенсації зажадав Трамп від Китаю. Він переконаний, що коронавірус утік із лабораторії в Ухані. Нагадаю, цього тижня версію про штучне походження вірусу поширили провідні світові ЗМІ. Дмитро Анопченко з'ясовував, чи можна вірити новим публікаціям та заявам. Коли більше року тому, на самому початку пандемії, не тільки вебсайти, але й глянцеві журнали почали писати, пам'ятаєте, а що, якщо вірус виник в китайській лабораторії, що, якщо це правда, що був витік, то багато говорили, не вірте, це жовта преса, це плітки, викиньте це. Але насправді зараз про це говорять і конгресмени, і впливові іноземні ЗМІ, і навіть розвідка. Про це і раніше говорили, але тихо, щоб не висміяли за теорію змови. І все змінилося після гучних публікацій. Першою стала The Wall Street Journal. Газета наважилась опублікувати дивний факт. Ще в листопаді 2019-го принаймні троє китайських науковців з Уханського інституту вірусології тяжко перехворіли, а симптоми були максимально схожі на ковід. Дані американської розвідки, яких раніше не розголошували, можуть надати ваги закликам детальніше визначитись, чи міг коронавірус утекти з лабораторії. Ну а далі публікації посипалися одна за одною. Санді Таймс написала, що британська розвідка тепер вважає правдоподібною версію, що причиною пандемії став саме витік з Уханського інституту. Дейлі Телеграф пішла ще далі, стверджує, що в Британії знайшли докази штучного походження коронавірусу. І діляться цими даними з американцями. Після цього вийшов в стіні керівник групи, яку ще за Трампа створили у Держдепі, щоб вивчити походження коронавірусу. І зізнався, абсолютно переконаний, що вірус створили штучно. Одна з американських лабораторій з'ясовувала, які шанси, що вірус виник природним шляхом. І вийшло один шанс з 14 мільйонів. А потім висновки уточнили, сказали один шанс на 14 мільярдів. Ну а після цього не зміг змовчати вже і Трамп. Тоді й пролунало, мовляв, бачите, я був правий, хай Китай тепер 10 трильйонів доларів компенсації. Країнам світу і насамперед Америці виплатить. Є питання. Ви бачили, коли були при владі, докази, які дають цілковиту впевненість, що джерелом поширення коронавірусу був саме інститут в Ухані? Так, це так. І я думаю, що Всесвітній організації охорони здоров'я має бути соромно за свої дії. Понад 200 конгресменів вимагають зараз провести розслідування обставин поширення коронавірусу. План такий – зобов'язати Китай довести, що COVID-19 виник самовільно, без участі людини. Китай бреше щодо джерел походження коронавірусу. Китай приховує інформацію, вигороджує себе, і його треба притягнути до відповідальності.
Але питання тут не в політиці, у пошуку винних чи компенсаціях, переконують вчені. Один з найкращих американських науковців, які вивчають рідкісні хвороби, Пітер Хотес, в інтерв'ю NBC заявив, це життєво важливо для кожного з нас. Природа дає нам зрозуміти, що буде далі. Якщо ми достеменно не з'ясуємо походження COVID-19, то будуть ще COVID-26 і COVID-32. І такий ризик є, адже пам'ять у людей коротка. І варто було б хоча б зараз, коли епідемія вже йде на спад, мати чесну відповідь. Що саме сталося? Джерелом таки був ринок чи лабораторія? Це випадок, недогляд чи спецоперація? З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує 10-річна Аїша Сулейман. 3 роки тому просто у школі дівчинку вдарило струмом, і її серце зупинилося. Лікарям вдалося врятувати Аїшу, але клінічна смерть сильно пошкодила мозок. Дівчинка вже 3 роки не ходить, не розмовляє та практично зовсім не керує своїм тілом. Допомогти погодилися в Іспанії, проте вартість терапії нині для родини непідйомна. Ці кадри зняті 3,5 роки тому. На них 6-річна Аїша, активна та усміхнена першокласниця. Вона любила бігати, танцювати та веселитися. Проте вже за півроку, у квітні 2018-го, сталася трагедія. Мама дівчинки Марина, пригадує, відправила доньок до школи, а за кілька годин пролунав дзвінок від класної керівниці. Мовляв, Аїші стало погано. Ще з вікна будинку Марина побачила швидку біля школи. Коли я туди прийшла, Аїшу в столовій качали... Запускали серце на столовой, на столе. Работала 2 бригады. Скорая помощь, реанимационная бригада была. Дети кричали, ребенка ударило током, старшеклассники. Но взрослые что-то их так как-то в сторону отталкивали и не давали им говорить. У школі переконували, що вони до цього не причетні. Та згодом медична експертиза підтвердила, дівчинку вдарило струмом. 16 днів реанімації, 3 степені коми. І вегетативний стан в ітогі. Нас перевели в неврологію з вегетативним станом. Ребенок в чувства не прийшов. Так ми лежимо до сих пор. Удар струмом спричинив клінічну смерть, зупинку серця. А внаслідок того, що дитина не дихала, не працювало серце, в неї настала гіпоксія. Важка гіпоксія головного мозку. Тобто це наслідки. Відсутність рефлексів, покручені кінцівки та цілодобові крики від болю. 3 роки реабілітації. Дівчинку довелося заново вчити всього. Треба було заново її вчити глотати, жувати. Все заново. Ми це єлі-єлі, не знаю як, чупа-чупсами я її вчила. Я її в лікарні належала, я її сувала, ті чупа-чупси маленькі. Вона їла так все тихо. Однак реабілітація може лише покращити роботу опорно-рухової системи. Нині ж дівчинці потрібна стимуляція мозку. У Іспанії погодилися прийняти Аїшу. Там мені сказали, ми вас витягнемо, у вас не тяжкий випадок. Їй потрібна допомога в стимуляції мозку. Вартість шансу Аїші на нормальне життя – 17 545 євро. Така сума для родини непідйомна, тож сподіваються на допомогу небайдужих. Я хочу, щоб Аїша стала Аїші. І ви обратно веселились. Марія Кагал, Олег Невідомський. Новини телеканал «Інтер». Допомогти Аїші можете і ви. Кожна гривня для родини зараз є надважливою і наближає Аїшу до омріяного активного життя. Усі необхідні реквізити ви бачите на екрані. Також можете знайти їх на нашому сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо». До 160 осіб зросла кількість жертв теракту у Буркіна-Фасо. Ісламісти напали на мирне селище у ніч проти суботи. Вони підпалили будинки і місцевий ринок. Серед загиблих 20 дітей. Цю атаку бойовиків називають найбільш смертоносною в історії країни. 10 людей загинули через повені і суви ґрунту на Шрі-Ланці. Близько 15 тисяч жителів острова залишили свої домівки. Південь і захід країни уже 4-ту добу потерпає від мусонних дощів. Подекуди річки вийшли з берегів. Греблі не витримують надто високого рівня води. Затоплені села і цілі міста. До евакуації залучили військових.
В Аризоні цілу ніч гасили масштабну пожежу на сміттєпереробному полігоні. Спалахнули неподалік столиці штату Фінікса. З вогнем боролися понад 200 рятувальників. У штаті нині сухо і спекотно, через це регіон потерпає від лісових пожеж. Полум'я вже охопило 24 гектари зелених зон і наближається до населених пунктів. У Каліфорнії посилено рятують мальків лосося. Через аномальну посуху у штаті міліють річки, і риба не може дістатися океану. Тож її виловлюють і цистернами перевозять на узбережжя. У травні таку програму ініціювали на річці Сакраменто, тепер запроваджують і нарешті водойм. Завдяки допомозі людини шанс вижити, вирости і повернутися сюди на нерест отримали близько 20 мільйонів мальків. Масові протести спалахнули у Венеції, коли з міста у круїз вирушив лайнер перший від початку пандемії. Заходити в історичну частину Венеції великим суднам нещодавно заборонили, утім гігантські пароплави і нині там. Чому їх неможливо видворити і чим судна заважають місцевим, мої колеги розкажуть. Підвиття сирен і вигуки протестувальників. Із порту Венеції проводжають перший за півтора року круїзний лайнер. Відродження такого туризму місцеві активісти не схвалюють. Про мене круїзні лайнери – це безвідповідальний туризм. Венеція від нього більше втрачає, ніж отримує доходу. А коли ці монстри пропливають поруч, я почуваюся дрібною мурашкою. Так-так, це саме монстри. Уже не перший рік чимало місцевих вимагають заборонити прохід водяних багатоповерхівок через лагуну. Кажуть, насамперед вони небезпечні. Уже не раз через дрібні поломки судна таранили причали і менші човни. А ще хвилі, які здіймають лайнери, розмивають фундаменти будівель у місті на воді. У нас тут не море, а лагуна. Вона не придатна для великих суден. Насамперед вони спричиняють ерозію дна лагуни, а лопасті грибних гвинтів здіймають із дна мул і бруд. Через це вода стає каламутною і нечистою. У квітні цьогоріч італійський уряд заборонив лайнерам і контейнерним суднам заходити в історичний центр Венеції. Утім, постанова набуде чинності лише, коли човнам буде де пришвартуватися в іншому місці. А поки такої інфраструктури немає. Нові термінали мають з'явитися в сусідньому промисловому порту. Однак навіть тендер на їхнє будівництво ще не провели. Ми вже давно боремося проти великих грошей. Прості жителі Венеції не хочуть бачити під вікнами гігантські човни. Півтора року через пандемію все було спокійно. Утім, нині, схоже, проблеми повертаються, нічого не змінилося. Разом з обуреними гондольєрами перший лайнер з Венеції проводжали й прибічники великого туризму. На катерах з плакатами «Порт – це життя» і «Лайнери – це робота для 4 тисяч сімей». Круїзний бізнес дає великий дохід міському бюджету, твердять власники компаній-операторів. Венеція – це початок і кінцева точка багатьох морських маршрутів. Якщо місто позбавити цього статусу, економічний вплив буде величезний і для Венеції, і для всієї Адріатики. За словами представників круїзного бізнесу, поки готелі на воді не курсували через пандемію, бюджет Венеції втратив близько мільярда євро. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Скандал через спортивне поле розгорівся у Мліївській ОТГ на Черкащині. Маленьких футболістів перевели зі спеціально адаптованого під заняття поля на стадіон у Хащах. А от на тренувальному майданчику посадовці взялися за ремонт, який назвали благоустроєм території. Ситуацію з'ясовував наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Ось так вихованці Мліївської футбольної команди вже майже місяць продираються крізь хащі до нового місця тренування. На Захаращеному футбольному полі дітям дозволив займатися виконком об'єднаної громади. 13-річний Марат каже, на старому майданчику було краще і безпечніше. Ти можеш бігти, впасти, послизнутися, ногу поламати, вивернути. Мені незручно на цьому полі грати, бо тут дуже багато трави, слизько. Свого тренера діти просто засипають запитаннями, коли ж знову в них розпочнуться заняття. Дмитро, а сьогодні буде щось? Не буде. Бач, на полі жаби квакають, трави по коліну. А вдома я в себе вас не прийму.
А ось такий вигляд зараз має поле в центрі Мліїва, на якому діти тренувалися останні 3 роки. Майже місяць тому без будь-якого попередження тут знесли ворота і розорали. Тепер бульдозер вирівнює поверхню стадіону. Керівництво ОТГ пояснює, так тут проводять благоустрій території. Роботи доручили представникам громадської організації, та з нами зустрічатися вони не схотіли. Але телефоном відповіли, якихось документів на це надати не можуть. Відповідні документи до цього є? Ну, у сільській раді. Немає нічого, я тільки звідти. Ну, там повинно бути рішення виконкому. Немає рішення виконкому, тільки на закупівлю трави. Я не говорив, що в мене є відповідні документи, я сказав, що ми надаємо благодійну допомогу. У меценатів і благодійників дитячий тренер вже давно не вірить. У руках він тримає лист, на підставі якого 2 громадянам голова ОТГ погодив проведення робіт. Дмитро підозрює, що чиновники таким чином або хочуть під цей проєкт вивести гроші з місцевого бюджету, або ж просто готують стадіон, щоб здати в оренду. І наш пан голова, звісно, що прийде на сесію, прийде до виконкому. Що він скаже? От дивіться, в нас є такі хлопці, вони роблять благодійно, але їм треба допомогти. Я не вірю в благодійність построїти 3 стадіони, подарити для села Мліїв. Голова ОТГ усі звинувачення тренера відкидає. Щоправда, і сам визнає, ні проєкту, ні кошторису, ні дозвільних документів на благоустрій території благодійникам ніхто не видавав. Ті люди, які надають послуги, вони працюють благодійно. У вас є, ви бачили? Чи договір на ці благодійні послуги? Договір на благодійні послуги? Звичайно. Ні, немає. Тренер та активісти вже підготували заяву, щоб подати до поліції. Люди побоюються, що стадіон може опинитись у приватній власності. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Вчора героя з почестями провели на пенсію у Камбоджі. Пацюк на ім'я Магава 5 років пропрацював сапером. Знайшов понад 70 мін і майже 40 боєприпасів, що залишилися у землі після громадянської війни. За порятунок людських життів торік крихітну тварину нагородили медаллю. Небезпечного ремесла гризуна вчили у Танзанії. Дитинча-носорога з'явилася на світ у ізраїльському зоопарку. Стать маляти вже визначили – це хлопчик, а імені ще не вигадали. У його мами Ріанни – це вже 3-є маля, поки що породіллю з носороженням тримають у окремому вольєрі. До своїх родичів малюк зможе приєднатися за кілька тижнів, коли набереться сили. І на цьому ми завершуємо. Наступний випуск новин буде о півдні. Не пропустіть. А я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам настрою та вдалого дня.